Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі поліцейські затримали трьох осіб, які роздавали газети з передвиборчою агітацією, в яких були ознаки чорного піару. 200 педагогів із 10 областей України взяли участь у зібранні вчительства у Великогаївській школі Тернопільського району. 107 спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики. У Тернополі поліцейські затримали трьох осіб, які вчора роздавали газети з антиагітаційною рекламою. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. На них склали адміністративні протоколи. Представники штабів кандидатів на пост президента України Анатолія Гриценка і Валентина Наливайченка, про яких йшлося у газетах, прокоментували цю ситуацію під час спільної прес-конференції. Керівник обласного штабу Анатолія Гриценка Петро Ландяк показує газету, у якій йдеться про Анатолія Гриценка. У кінці газети вказано, що виготовлена вона за кошти Валентина Наливайченка. От такі газети, це газета про Гриценка, прошу відкрити. А це газета про Зеленського. Оце розверстка. Хто спеціаліст, то побачить, що один почерк, один стиль. Це з одного джерела і один замовник. Посилання є на фірму, яка не зареєстрована в Україні. Довірена особа кандидата на пост президента України Валентина Наливайченка Петро Мандзій заперечує причетність свого кандидата до виготовлення цієї газети. Ми не займаємося такими дурницями, як оце напечатано в цій газеті. Для чого писати в самому кінці дрібнесенько, що це є Наливайченко і він підписався ще плюс якийсь кошовий про те, що ця газета там за його кошт видана другий третій. З точки зору політтехнологістів, це треба було стикнути на тих теренах, де є більш-менш Гриценко нормально є проценти, він набирає як кандидати президента, Наливайченко. І для цього треба було їх стикнути двоє, думають, що ми прийшли би оце сюди, почали б сваритися і один одного обливати брудом. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик був очевидцем того, як невідомі хлопці роздавали ці газети. Він повідомив про порушення у поліцію. Спочатку вони були на зупинці Руській, там де є міська бібліотека, але потім вони дивним чином щезли, перемістилися, так розумію, трошки на Євроринок, тобто на зупинку там, де Євроринок. Це студент училища. За його словами також це відбувалось не в одному місці. От його колеги працювали в інших місцях. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що хлопців, які роздавали газети, затримали. На них склали адміністративні протоколи. Вони нами допитані. З'ясовано, що це є студенти двох училищ міста Тернополя. Вони є вже повнолітніми, всі їм по 17 років. Вони на сьогоднішній день. На них складено адміністративні протоколи за статтею 173 Адміністративного кодексу України. Звичайно, згідно з цієї статті відповідальність невелика, ці вже скеровані в суд. Відповідальність там від 10 до 15 штраф мінімум доходів громадян або правні роботи терміном на один місяць. Представниця громадської мережі «Опора» Ольга Галушка прокоментувала ситуацію так. Законом України про вибори президента України зазначено, що передвиборча агітація може здійснюватися різними формами та методами, але які не суперечать Конституції України, а також законам України. Водночас в статті 64 закону України про вибори президента йдеться про те, що забороняється розповсюджувати завідомо недостовірну інформацію про кандидата в президента. Тобто це означає, що якщо кандидат в президенти бачить, що проти нього розповсюджується інформація, яка є завідомо недостовірною або, на його думку, недостовірною, він має право звернутися в правоохоронні органи для того, щоб з'ясувати, хто поширював таку інформацію, з якою метою, для того, щоб відстояти свої права. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.
За словами Сергія Крети, повідомлення про порушення передвиборчої кампанії надійшло до поліції вчора. Близько 15-ї години на лінію 102 надійшли дзвінки від трьох осіб. Повідомляли, що газети роздавали у Тернополі на вулицях Руській, Острозького та на бульварі Шевченка. Керівник виборчого штабу Анатолій Гриценко в області Петро Ландяк повідомив, що Анатолій Гриценко спростував заяву, що газети були виготовлені на замовлення Валентина Наливайченка та вибачився перед його штабом. Від початку виборчої кампанії члени громадянської мережі «Опора» 17 разів повідомляли в поліцію про можливі порушення передвиборчої агітації, повідомила Ольга Галушка. Загалом на сьогодні поліцейські отримали 126 звернень про порушення агітації, склали 36 адмінпротоколів і порушили два кримінальних провадження, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. Сьогодні тернополянка Олена Кльоп передала обласній університетській лікарні двокамерний зовнішній електрокардіостимулятор. Він коштує 100 тисяч гривень. За її словами, 10 тисяч гривень вона зібрала від продажу картин на благодійному аукціоні, який провели 12 травня минулого року. Решта – благодійні пожертви. Дуже багато художників надали свої картини. Дуже багато, було дуже багато ручних робіт, було дуже багато хейдмейд зроблених, які були передані безкоштовно на аукціон. Аукціон відбувся під супровід нашого Галицького оркестру, відбувся в театрі. Кардіохірург Ігор Гуменний розповідає, такий електрокардіостимулятор підтримує серцеву діяльність у перші години після операції. Нам цей прилад був дуже потрібен саме у початку, без нього фактично неможливо було починати кардіохірургію. Його функція є підтримувати серцебиття пацієнта в ранньому післяопераційному періоді. До того часу, поки відновиться сердце пацієнта або пацієнту не поставиться постійний кардіостимулятор, якщо в цьому буде потреба. За словами професора кафедри хірургії Романа Ликана, в області збільшилася кількість відкритих кардіохірургічних операцій, які потребують застосування електрокардіостимулятора. Тернопільська область десь має мільйон населення, тобто щорічно треба буде оперувати до 1000 пацієнтів. Тепер кардіохірургічне відділення обласної університетської лікарні має 4 таких електрокардіостимулятори, повідомив кардіохірург Ігор Гуменний. Педагогів із 10 областей України взяли участь у навчальному таборі. Його провели у Великогаївській школі Тернопільського району. Протягом дня на 31 локації освітяни обговорювали нові освітні методи, проводили майстер-класи, повідомила координатор заходу Олена Сівінська. За її словами, захід провели безкоштовно з ініціативи вчителів та методистів Великогаївської школи та освітянського руху «Едкемп». Це вчителька математики Оксана Ратушняк приїхала з Хмельницька з тренінгом «Нові ролі нового вчителя». Дуже елементарні вправи. 3, 4, в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нові сучасні діти – це неймовірні, це покоління те, яке живе з цифровими технологіями. І хочу зламати стереотипи, що вчитель повинен бути сіро-білий. Я хочу, щоб вчитель був такий, як наші діти – драйвовий, активний, веселий, розумний. «Едкемп» відбувається у дискусійному форматі. Тут діє закон у дві ноги. Тобто, якщо педагогу не сподобалась лекція або вона йому не цікава, він може встати і піти на будь-яку іншу. Це локація під назвою «Жива книга». Спікер, вчителька із Тернополя Людмила Марва демонструє колегам, як використовує своє хобі – вишивання на уроках образотворчого мистецтва. Мій напрямок – декоративно-ужиткове мистецтво. І вчитель початкових класів. Працюючи в школі, мені було набагато легше і простіше щось з дітьми. І намалювати, і зробити якусь витинанку, і інші види декоративно-прикладного мистецтва. Вчителька математики із села Товстолух Оксана Стадник побувала на 10 локаціях.
Часу обмаль, і я хочу ще встигнути кудись, щось дізнатися ж нове. Була на фінансовому тренінгу, була щойно послухала про сучасного вчителя, про вимоги його. Навчальний табір у форматі EdCamp, розповідає методистка Тетяна Лазута. Це інтерактивне спілкування вчителів. Такий захід у Великих Гаях проводять вперше. Тут збираються учителі, які хочуть змінити нашу школу. Наші діти повинні нарешті мати велике бажання йти до школи, хочуть навчатися. EdCamp – це от, можу так показати вам, так. Такий новий формат проведення, ну, скажімо так, форумів учительських. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Нова освітня платформа EdCamp в Україні стартувала у 2015 році. За 4 роки об'єднала понад 11 тисяч українських педагогів. Вони проводять не конференції. EdCamp призначені для отримання інтерактивного професійного досвіду викладачами шкіл, розповідає завідувачка методичним кабінетом відділу освіти Великогаївської об'єднаної територіальної громади Тетяна Лазута. На зустріч зібралося близько 30 людей. Левко Тимощук розповів, на концерті зібрали майже 2 тисячі фунтів стерлінгів. Це понад 70 тисяч 800 гривень. У нас зібралося десь 70-80 чоловік. У концерті брали участь хористи катедрального храму Преображення Господнього Лондонської православної української церкви автокефальної. Голова Кременецького районного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Лілія Слідзінська каже, ідея збудувати нове приміщення виникла в неї у 2018 році. Думаю, що це воля Божа була на те, щоб мріяти і здійснити мрію збудувати приміщення, тому що те приміщення, в якому ми зараз знаходимося, дуже сире. У цьому будинку ми знаходимося десь так років, певно, 15. Просвітянин Олег Галайчук знайшов ділянку для нової будівлі. Також він організував підготовку документації. В минулому році нам рішенням сесії від 11 жовтня нам був наданий дозвіл на розроблення детального плану територій. І вже ми буквально місяць часу тому назад нам архітектор Бунтик Олександр Олександрович, вже такий детальний план території вже є розроблений, і ці документи подані в Кременецьку міську раду на затвердження. За словами голови Кременецького районного об'єднання «Просвіта» Лілії Слідзінської, тут постане невдовзі будинок «Просвіта». Просвітяни показали ділянку представнику української діаспори з Лондона Левку Тимощуку. Площа ділянки становить 200 метрів квадратних, повідомив заступник міського голови Кременця Микола Матвіюк. Проект будівлі підготував архітектор з Хмельниччини Володимир Блюсюк. У новому народному домі «Просвіта» буде діяти зал зустрічей, бібліотека та музей товариства. Цього року планують залити фундамент. Наразі члени товариства готують кошторис. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. За словами голови Кременецького районного об'єднання товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Лілії Слідзінської, товариство офіційно зареєстрували на Кременеччині 23 березня 1995 року. Всеукраїнське товариство «Просвіта» імені Тараса Шевченка – це громадська культурно-просвітницька організація, яка в основу своєї діяльності ставить утвердження української національної ідеї, українського національного відродження та розвиток національної культури. 107 спортсменів беруть участь у відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи. Він розпочався сьогодні у Тернополі. Змагаються 8 збірних команд зі Львова, Хмельницького, Рівного, Червонограда, Кропивницького, Харкова, Білої Церкви та Тернополя. У кожній команді по 10 учасників, вік 2004-2012 років народження. Детальніше у сюжеті. На брусах виконує вправи Ніка Воронцова, яка 3,5 роки займається гімнастикою. Її тренер Тетяна Геращенко, яка у 1985 році розпочала тренувати чемпіонку України Інгу Шкарупу. Я виконую обов'язкову програму «Крюкзін, стойку, пересмих, обрат, писи, сняття, обрат, бланш». Оцінює виконання вправи Ніки Воронцової та гімнасток головний суддя змагань, старший тренер відділення спортивної гімнастики Ірина Гейна. Ніка 13-0. Вона зробила всю програму другого дорослого розряду з обов'язковою програмою. Досить непогано. Максимальна це буде 14-0. У неї там свої помилочки були невеличкі, добала
а так вона дуже досить непогано зробила цю вправу. 9-річна Юлія Шаблій виконує вільні прави. За виконання отримала 10 балів із 13,5 можливих. Рендат фляк сальто, переворот сальто і рендат три фляки. Рендат – це колесо, але на дві ноги з розбігом. Гімнастка Софія Бондаренко приїхала на змагання з Кропивницького Кіровоградської області, виконує вправи на гімнастичному коні. Судді її виступ оцінили в 11 балів з 12. Я виконувала опорний прыжок. Треба розбіг зробити і на міст пригнути, і на стіл перепригнути. Мати Інги Шкарупець Світлана каже, привела її у спортивну школу в 4,5 роки. Старана дівчинка була така, старалася, мала таке, я кажу, фанатка була своєї справи. Інга була, виїхала в 2000 році в Америку. Получилось так, що вона готувалася на Олімпійські ігри, була виграла перший собі поїздку на Олімпійські ігри. Ну так получилося, кажуть, не поїхали. На даний момент вона зараз знаходиться в цирку Дісселей, працює. Про проведення відкритого чемпіонату Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи розповів директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Виконують діти обов'язкову програму. В спортивній гімнастиці кожен розряд спортивний має свою обов'язкову програму. Є обов'язкова програма для третього дорослого розряду, другого дорослого розряду, першого дорослого розряду. Відповідно, діти до нього готуються. Вони отримують певну кількість балів. Завтра вони входять до вільну програму. Результатами обов'язкової довільної програми вона сумується і визначається переможець. Наразі ми готуємося до чемпіонату України серед дитячо-юнацької спортивної шкіли, Кубок Надії, який відбудеться на початку травня в Івано-Франківську. Саме тому в Тернополі наразі є багато команд учасників. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Відкритий чемпіонат Тернопільщини зі спортивної гімнастики Кубок майстра спорту України міжнародного класу Інги Шкарупи в Тернополі завершиться завтра. Переможців нагородять о 16-й годині. Змагання проводять з 2010 року, повідомив директор Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Андрій Рибак. Тернополянка Інга Шкарупа – майстер спорту міжнародного класу, бронзова призерка чемпіонатів Європи та світу, багаторазова чемпіонка України. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.